Так, точно. Воно все ж таки. З літерою Т, а номер в нього 19. Так. Ну, зараз коротенько. Є окрема категорія сертифікатів, яка має назву посилені сертифікати. Англійською, відповідно. Я адекватне слово qualified наразі перекласти не можу в контексті, але всі перекладають як посилені, у нас нормативні документації були посилені. Значить, сам термін він був запропонований у головній директиві, про яку я першу лекцію розповідав. Ось. Сутність в тому, що якщо сертифікат посилений, то він підтверджує власника ключа із високим степенем недійності. Як він підтверджує шляхом формулювання так званого твердження про надійність. От. Це твердження фіксується в самому сертифікаті, яким чином потім розповім. От. Але ну, наявність такого твердження вимагає дещо для видачі сертифікатів. Так у вас там дуже гарно, чути краще, ніж в мене, якщо що. Так, властивості кінусу. Значить, перше, центр сертифікації, який такий сертифікат видає, він, власне, і формулює твердження про підсиленість, так? Тобто про надійність. Значить, це так буде. Видавець формулює. Твердження про надійність. В даному контексті твердження про надійність каже нам про відповідність, як воно тут гарно написано, відповідність сертифікату меті його використання. Сферах, тобто, якщо це сертифікат для підпису, то він буде використовуватися лише для підпису. Так? В уточненнях відповідно з даним уточненням. Значить, це твердження або вкладається у спеціальне розширення сертифікату, або вкладається у політику сертифікації, в межах якої він був одержаний. Посилених сертифікатів вимагає, щоб це була політика. От. Спеціальні розширення залишились, але їх не рекомендовано для цього використовувати. Так? Там ще інші задачі. От. Чи далі. В Україні посилені сертифікати можуть видавати лише акредитовані центри сертифікації.
Тобто лише центри, які пройшли процедуру акредитації, яка в нас законодавчо закріплена, одержали відповідний висновок, можуть видавати посилові сертифікати. Всі інші не можуть. У всіх інших звичайно. Далі. Політика сертифікації, вона відповідає вашим очікуванням від посиленості цього сертифікату. В нашій країні ця політика законодавчо затверджена. Тобто в нас не може бути розмиття політик видачі підсилених сертифікатів. Так. Далі. ЦСК обов'язково слідкує за тим, щоб усі імена користувачів були унікальними. Тобто навіть якщо у вас є повні тески, то центр сертифікації повинен зробити їх імена різними. Так? Тобто внести якісь додаткові реквізити, щоб вони були дійсно різними. От. А далі починається, знову наша біологічна розмаїтність, бо є дві специфікації про посилені сертифікати, і вони описують різні речі. Значить, у нас є RFC 3739. Друга версія посилених сертифікатів, попередня була 3039, там перша версія. От, у нас є європейська технічна специфікація. Що у нас? 101, 862. От. Значить, RFC-шка вимагає, щоб посилені сертифікати видавались лише живим людям. Тобто не юридичним особам, не автоматиці, не центром сертифікації, лише живим особам. ІТСІ цього не вимагає. Там взагалі жодних обмежень до того, для кого, власне, цей сертифікат визначається. Їх нема. Відповідно, у вас можуть бути посилені сертифікати за RFC, посилені сертифікати за ІТСІ. В Україні взяли ось це за основу. Тобто наші посилені сертифікати, вони за європейською специфікацією.